Одним із найчастіших гостей нашої студії був і міський голова Тернополя Сергій Надал, адже він найбільше орієнтується про те, що відбувається у нашій громаді, як наша громада жила цей рік. І сьогодні ми також запросили його, аби підсумувати цей надскладний рік і поговорити про все, що було сказано і зроблено. Сергій Віталійовичу, запрошую вас до нашої студії. Добрий день. Будь ласка, присідайте. Ви були частим гостем в нашій студії, і за цей рік, і до того ви орієнтуєтесь багато в чому, що робиться в громаді, в нашому місті. А ви розповідали дуже багато процесів, які стосуються населення. А як ви пережили цей рік? Як людина, як громадянин, як керівник? Думаю, що цей рік, напевно, був найважчим роком для кожного українця, в тому числі і для мене. Але цей рік змінив нас всіх. Напевно, не буде більше існувати західняків, східняків, галичани, слобожани. Так? Ми всі об'єднали, стали єдиним. Ця біда просто консолідувала всю українську націю. І тільки завдяки цьому об'єднанню нам вдається зупиняти і навіть перемагати. Нема нікого байдужих. Чи люди, які переїхали сюди як біженці, вони також не сидять просто, не допомагають волонтерам. Нема жодного байдужого, кожен хоче чимось допомогти. Частина наших героїв зброї в руках на передовій, частина не втомлюється здійснювати волонтерську діяльність. Стара бабуся, яка йде в банк чи в ощадну касу, щоб перерахувати частину своєї пенсії на підтримку Збройним силам. Оце показує єдність нашої нації, нації, яку сьогодні визнає весь світ. Я пишаюся, що я частина цієї нації. Як ви вважаєте, яким найбільшим викликом для Тернополя, для тернопільської громади був? Що було найбільшим викликом в цьому році? Ще з кінця 2021 року, коли ми вперше отримали інформацію від іноземних спецслужб і розвідки про те, що можливий напад Росії, коли, можливо, не всі в це вірили, вже тоді ми почали готувати місто, почали з того, що готували сховища, проводили навчання дітей в садочках, школах, як евакуювати сховища, проводили навчання для населення з питань якоїсь там початкової військової підготовки, елементарно цивільного захисту, формували загони територіальної оборони, прийняли програму підтримки обороноздатності міста. Але насправді, незважаючи на ці всі речі, Тернопіль все ж таки залишався мирним містом, з мирним життям, з мирною економікою. І тому було дуже важливо після 24 лютого оперативно перевести життя міста на так звані військові рейки. І я пишаюсь тим, що Тернопіль зміг це зробити, дуже швидко адаптуватися до умов війни, і Тернопіль став дійсно потужним центром прийому підтримки переселенців. Тернопіль став потужним волонтерським хабом, справжнім гуманітарним центром, волонтерським центром, який допомагав як Збройним силам, так і переселенцям. Я пишаюсь тим, що наш бізнес також зміг швиденько переорієнтуватися і в таких тяжких умовах і зберегти роботу для людей, і працювати як для підтримки бюджету. Тернопіль став справжнім надійним тилом для воюючої країни. Так, справді, Тернопіль з самого початку позиціонував себе як надійний тил і надійна допомога. Зараз ми говоримо в рамках цієї години так про те, що життя відроджувалось, життя продовжується. І зараз він так само залишається таким самим надійним тилом, як на початку. Хоча розуміємо, що, можливо, десь кількість гуманітарних штабів десь зменшилась, так? Люди, які волонтерили з самого початку, всі фактично і цілодобово десь повертались на роботу. Але от відсоткове відношення вже досить високе на зараз. Пройшов рік часу, тернополяни не втомлюються допомагати Збройним силам. І кожен робить це, як може, кожен робить на своєму місці. Хтось залишається працювати в волонтерських штабах, хтось долучається, тому що коли має вільний час, приходить плести сітки, хтось готує продукти харчування, хтось везе все, що необхідно на фронт, хтось допомагає фінансово, грошима, бізнес продовжує працювати і наповнювати і бюджети, і давати можливість людям працювати. Тому не втомлюється ніхто. Так, є певні речі, які ми мусимо вважати, ситуація, яка зв'язана з економікою в країні, але, незважаючи на це, всі працюють максимально з повною віддачею. А саме головне, ті, хто з перших днів війни пішли на війну, хто взяли зброю в руку, щоб захищати нашу Україну. Ці хлопці вже рік там, і якщо вони не втомлюються, то ми не маємо права втомлюватися.
Чи можна говорити про те, що якась із певних сфер життя Тернополя, наприклад, чи економіка, чи волонтерство, чи фінансова частина, була найбільшим внеском тернополян в перемогу України? Чи воно якось все рівносильно? Я думаю, що тут декілька моментів, які дуже важливі для перемоги. Перше – це тисячі тернополян, які з перших днів війни пішли в комісаріати, вступили в Збройні Сили, вступили в загони тероборони, які вже рік часу зупиняють і нищать ворога. І я більш ніж впевнений, що завдяки в тому числі тернополянам вдалося відвоювати Київщину, Харківщину, сьогодні нищити ворога на Херсонщині, в Запоріжжі. Це в першу чергу. Друге, це, звичайно, діяльність наших волонтерів, оскільки з перших днів війни Тернопіль дійсно став потужним таким волонтерським, гуманітарним центром, через який перерозподілилася величезна кількість допомоги для військових, для переселенців. Ну і, звичайно, окремо треба також подякувати нашим підприємцям, які, незважаючи на такі тяжкі умови, все ж таки продовжують працювати і бути, як я вже говорив, робити Тернопіль надійним тилом для України і всім разом працювати на перемогу. Зараз Тернопіль – це надійний тил, так? Він працює, він процвітає, він розвивається, незважаючи на все. Це ми бачимо і по впровадженню якихось електронних додатків і так далі. Яким ви бачите Тернопіль після дуже швидкої нашої перемоги? Найперше, Тернопіль був і буде завжди залишатися частиною великої, єдиної України. Я впевнений, що після перемоги, ми на це всі дуже сподіваємося, якомога швидше Україна стане одною частиною європейської сім'ї. І це дасть додатковий поштовх для розвитку як країни, так і нашого міста. Вже сьогодні ми готуємося до того, щоб не лише дбати про заходи безпеки, думати про перспективи розвитку міста, про створення нових робочих місць, про створення нових підприємств, про оновлення, створення нових мереж і комунікацій, про перехід Тернополя як на альтернативну енергетику і вже позиціонування його як зеленого міста, який працює зовсім з іншими сьогодні технологіями. Тому я бачу Тернопіль потужним таким логістичним центром, містом з потужною економікою, який зможе працювати, забезпечити не лише себе і свою громаду, але й працювати на всю країну. Я вам щиро дякую, вірю в ваші слова і вірю в те, що все буде добре, все буде Україна. І Тернопіль буде частиною не тільки великої України, великої Європи, великого світу, як він, в принципі, зараз вже і є. Я вам щиро дякую вам за те, що завітали, і подальших успіхів нашому місту бажаю. Дякую.